найщиріші, найтепліші, майже гарячі вітання линуть до вас від Ворскламанії. За тиждень ми встигли скучити за вами, сподіваємось, ви також. А ще зібрали трішки новин для того, аби мати привід про щось говорити в ефірі. Інформаційний привід, як завжди, нам дає наш улюблений клуб. І низький уклін хлопцям вже зараз за тур до завершення чемпіонату. В студії Артем Лобанов. Вечір добрий, панове. Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу «Ворскла». 10 місяців немає серед нас найуспішнішого президента в історії полтавської «Ворскли» Олега Бабаєва. Розуміння того, що це дійсно так, справді ще не пройшло. Його справи живуть і досі, його ідеї, прагнення та цілі продовжують втілюватися в життя. Саме зараз маємо привід згадати те, про що казав Олег Майданович перед початком нинішнього футбольного сезону. Звісно ж, хочеться, щоб Ворскла гриміла в Європі, гриміла далеко за пределами України. У нас новий молодий амбіціозний тренер, який відіграв длительне время в футбольному клубі Ворскла. І дуже важливо, коли ці футболісти бачать, що із лучшого футболіста, як Василій Сачко, забив історичний гол в тому Кубку України і записав золотими буквами свою фамілію в історію клубу, він став сьогодні головним тренером Ворскли. Ми віримо, що у нього все вийде, дуже віримо в нього, в його тренерський штаб. Ми поставили амбіціозні цілі на цей сезон. Нашей команде занять место не ниже зоны Лиги Европы. Пусть стараются. Выше займут, честь им и хвала. Начало, конечно, весенней части не очень хорошее. Хотелось бы получше, но мы, в принципе, играли с сильными командами. И по тем полям, которые были на тот период, очень тяжело было играть. Ну и плюс там на кубок с Олимпиком, ну там такие поля, что ну как, создавать что-то очень сложно. А тут, конечно, на таких полях, как у нас, как у Металлиста. Давай не будем тебя больше отвлекать, просто пожелай что-нибудь болельщикам на камеру и потом беги уже туда, с этим идем. Желаю болельщикам, чтобы они больше радовались нашим победам, нежели поражениям. Спасибо большое. Не були б футбольні перемоги такими солодкими, якби їх не було з ким розділити. Вболівальники, фани не менш віддані улюбленій справі 12-й гравець – «Ультрас». Це окрема сторінка футбольної історії кожної країни. Тим більше, що сьогодні в Україні вони об'єдналися. Проводимо їх спонтанно, коли якби, гра з нашими друзями. Или ну, в прошлый раз это марши были, показывал марш за соборность Украины. То есть мы показывали, что наши все фанаты едины в одном целом. И мы проходили показать всей Украине, что вот единство наших команд – это единство нашей страны. То есть там «Динамо Киев», наши враги, с которыми мы раньше не дружили. Друзья «Шахтер Донецк» показывали, что типа восток, центр, западная Украина – мы едины. Марш єдності перед матчем «Ворскла-Чорноморець» пройшов центральними вулицями Полтави – від Білої Альтанки до стадіону. Не помітити цього було неможливо.
а тим більше не почути. Лунали футбольні речівки та заклики до єдності з оздоблених прапорами та іншою символікою машин полтавських автофанів. Патріотично, гучно, святково та ще й зворушливо. Для двох учасників маршу єдності цей день запам'ятається не лише перемогою Ворскли та виходом Полтави до Ліги Європи. Ігор любить футбол та кохає свою дівчину. Для нього 24 травня стане днем, коли Марина сказала йому так. У мене вагань не було, що це буде саме так, і тут всі мої друзі, і ця ідея сама собою виникла. Гірко новій родині Лаптєвих, вперед в Орсклі та перемог в Лізі Європи. Слава єдиній Україні! Заради таких яскравих епізодів варто ходити на стадіон не тільки на останні матчі, аби потім сказати, що я був свідком того, як вони виходили в Єврокубки. Потрібно любити футбол у будь-яку пору року і з ким би не грала ваша команда. Сьогодні маємо привід та повне право пишатися тими, хто в рік святкування 60-річчя від дня створення команди подарував Ворсклі зустріч із Європою. Дякуємо, хлопці. Згадаємо ще раз перипетії матчу закриття сезону у Полтаві. Дуже впевнено контролюють м'яч і хід зустрічі полтавці на перших хвилинах матчу. Одеситам залишається лише оборонятися. Небезпечно зіграв Шиндер, замикаючи головою навіс з правого флангу. На жаль, м'яч, який так спокусливо покотився вздовж лінії воріт, нікому було забити. Гості теж трохи розворушилися. Діденко отримав передачу поблизу карної зони. Потужно пробивав, але м'яч пролетів повз ближній кут рамки. Стандарти теж не увінчалися успіхом. Чорноморець двічі поспіль заробив та розіграв кутові без видимого результату. Поступово гра змістилася на середину поля. Ненадовго. Господарі знову на ініціативі перейшли в атаку. Гості – в надійну оборону. Можливо, дуже просили трибуни, а може бути, спрацювало неписане футбольне правило «Не забиваєш ти, забивають тобі». Та нарешті перевага біло-зелених стала очевидною на табло. Громов пройшов центром, отримав чудовий пас від Турсунова, моментально зреагував, прискорився, обійшов кількох суперників і точним ударом відправив м'яч у дальній кут воріт. 1-0. Просто пробросив і вбіжав. Ну, так вийшло, може я чуть швидше бігу, ніж захисники. Полтавці зробили перший крок на шляху до перемоги в цій грі. За мить міг бути і другий, і третій, та спочатку пас врятував свої ворота, потім м'яч пролетів вище рамки з легкої та недостатньо влучної подачі Ткачука. Мав ще один шанс відзначитися і автор першого голу. Громов виходив на хорошу позицію для удару поблизу чужого штрафного. От тільки пробити сильно Артемові не вдалося. М'яч став легкою здобиччю одеського кіпера. Після таких неоднозначних закидів нарешті дочекалися якоїсь атакувальної активності і фани чорноморця. На 42-й хвилині вперше за гру і біля воріт Непогодова стало по-справжньому гаряче. Слінкін упіймав на дальній штанзі навіс партнера і сильно пробив з льоту, значно вище воріт. Ворскла відповіла переконливіше. Турсунов закинув кулю до чужого штрафного майданчика, де ігровий снаряд захисник скинув під удар Громову. Сімка Ворскли потужно пробив, але влучив у ковпака. Від Олександра м'яч відскочив прямо в ціль. 2-0. З таким рахунком закінчився перший тайм. Друга частина зустрічі була відверто спокійнішою. Команди грали по тому ж сценарію. Ворскла атакує, Чорноморець відбивається. Лише епізодами навпаки. Втім, не можна не відзначити гру воротарів у другому таймі. Непогодов виручив, випередивши нападника, який міг замкнути передачу справа. А Паст взагалі зробив просто сейв туру після чудової комбінації, яка вивела на потужний влучний удар Скляра. Ближче до кінця поєдинку одесити додали у русі. Натомість полтавці трохи розслабилися. Ще пак все, що вимагалося від них у цьому матчі, та й в цьому сезоні вони вже зробили. За тур до
До кінця чемпіонату перемога 2-0 у грі із Чорноморцем остаточно закріпила полтавців на п'ятому єврокубковому місці. Поборотися за четверту сходинку біло-зелені мають можливість із прямим конкурентом – Луганською «Зорею» увечері в п'ятницю. Гра пройде на запорізькому стадіоні «Славутич-Арена». Ми дуже раді, що нарешті вирішили ту задачу, яка була перед нами. Ми не озвучили так. Ми кожну гру виходили і хотіли, щоб на максимумі зарабатували очки. І нарешті це прийшло. Ми цю перемогу хочемо поблагодарити нашим болельщикам, які прийшли сьогодні на максимумі. І я хочу сказати слова благодарності нашому президенту покійному Олегу Бабаєву, який він архітектор цієї команди. И он перед началом сезона этого, он пришел к нам, и мы с ним как-то побеседовали и сказал, что «Армен, я уже мечтаю, что в Европу идти». И через два дня у него не стало. Я очень рад, как капитан команды, что его мечта сбывалась в жизни. Трибуни шаленіють і дякують улюбленій команді, а клуб відповідає взаємністю. Сезон 2014-15 ворскляни присвятили своєму президентові Олегу Бабаєву. А такий високий результат, на думку тренера Василя Сачка, це заслуга як гравців, так і тренерів, персоналу Ворскли та, безсумнівно, вболівальників та усієї Полтави. Ми благодарні болельщикам сьогодні при такій підтримці. Мы низкий поклон за эту поддержку, ультрас, автофаны. На протяжении всего сезона нас поддерживали люди, те, которые в нас верили. Верили до конца, верили даже в те моменты, когда были неудачи. Но я не хочу говорить, что у нас какие-то там громкие неудачи были. Если мы начинали сезон, так у нас есть причины на то. У нас ряд игроков, Женя Ткачук, после операции мы на сборах зимних были. Значит, Олег Мищенко травму получил, значит, Игорь Пердута после тоже хирургического вмешательства он восстанавливался, Янузи и ряд других игроков, которые выпало. Поэтому мы подходили, у нас начало сезона, это мощный Шахтер, который готовился к Лиге чемпионов, это и Киевская Динамо, это и Днепр. Я говорил о том, что мы не были там мальчиками для битья, даже при том счете, которым мы проиграли. Мы смотрели солидно, мы старались все равно играть в тот футбол, который мы верили в то, что мы все равно наладим. Ну, мы сегодня оказались сильнее Черноморца, думаю, заслуженно. Мы стремились к этой цели. Я могу сегодня сказать о том, что поставленная задача перед командой выполнена. Сегодня мы решили на 100% попадание в Лигу Европы. Точка. Ставилось руководством клуба, это и Константин Валентиновичем Живаго, нашим почетным президентом. Ставилась задача президентом клуба Олег Медановичем Бабаевым, к сожалению, которого с нами нет. И я хочу отметить, что весь чемпионат мы проводили в память Олега Медановича Бабаева. Он навсегда в наших сердцах, и он на небесах, я уверен, он сейчас радуется за нас. Что касается дальнейших планов, мы чемпионат еще не окончен. Мы готовимся, сейчас приступим подготовка к «Заре». Матч обещает быть очень интересный. Наверняка тренера «Зари» ставят задачу обыграть Ворсклу. Я не открою секрет, если скажу о том, что мы поедем тоже, постараемся обыграть «Зарю». «Заря» – прекрасный соперник, замечательная команда. Симпатичная команда, мне она в этом сезоне очень нравится, она показывает футбол, она достойная команда, и то, на каком месте находится сегодня «Заря», я считаю, закономерно, поэтому матч обещает быть очень интересным, и мы уже с завтрашнего дня приступим к подготовке. Чорноморцю залишилося лише привітати суперників з перемогою та виходом в Лігу Європи. Я почувствовал сегодня на стадионе действительно праздник. Праздник для болельщиков. И тот футбол, я надеюсь, что тот футбол, который демонстрировали две команды, это открытый футбол. Да, и голы были, и моменты были. Я думаю, этот футбол понравился болельщикам. Что касается игры, то мы ехали сюда, понимали, что мы решаем разные задачи. Но закрываться мы не планировали. Хотели где-то насытить середину поля, чтобы Ворскле не дать зоны разбежаться и
опять же, поймать на контратаке. Не получилось. Считаю, что моменты мы создавали и моменты были хорошие, чтобы забить. Но в целом, если брать игру, то Ворскла заслуженно победила, потому что оно имеет футболистов на класс выше, и они сыграны, и они решают другие задачи, нежели мы. Турнірна таблиця вже вивчена вами вздовж і впоперек, тож просто освіжаємо пам'ять. Динамо – чемпіон. Шахтар і Дніпро поки на другому та третьому місцях відповідно. Про принциповість виїзної гри Ворскли із Луганською Зорею зайве говорити не будемо. Турнірна позиція біло-зелених просто таки провокує в останньому турі показати все, на що здатна команда Василя Сачка. Ворскла – чемпіони! Футбол играют миллионы людей на планете. Мы верим в свои команды, переживаем вместе взлеты и падения, радуемся победам кумиров. Неважно, где ты живешь и какого цвета твоя кожа, футбол объединяет и дарит настоящую радость. Меня зовут Маханет, я живу в Полтаве и болею за Ворскло. Скажи свое уверенное «нет расизму» на стадионах Украины, Европы и всего мира. Меня зовут Маханет, я болею за Ворскло. Ворскла – чемпионы! Ворскла Ю-21 після минулого туру виходить на чисту третю сходинку і жодних сумнівів боротиметься за неї до останнього. У Крутому березі команда Омельчука приймала міцний дупель одеського чорноморця. Дублери в рідних стінах мінімально переграли одеський чорноморець. Показову гостру атаку в звітній грі, які належать господарям, першими провели ворскляни. Олег Баранник ухопив кулю після виконання стандартного положення гостей з Одеси, трішки протягнув його і знайшов своєю передачею Будніка. Євген відкинув під удар Сергію Ючанському, і той пробивав, хоча й сильно, та влучності бракувало. Куля пішла вище рамки. Молоді моряки відповіли небезпечним контрвипадом, в ході якого на сімі прагнув закрутити кулю у дальній верхній кут воріт Ткаченка. Не пройшло. У наступній своїй атаці забила Ворскла. Захисник Владислав Бобров пішов на виконання кутового його командою. А далі виймайте, товариші одесити, м'яч із сітки. 1-0. Чорноморцю вдалося забити у відповідь, та судді констатували положення поза грою. Тайм другий. Гості завзято почали шукати підходи до полтавської рамки. Вони і створили кілька небезпечних епізодів, які могли закінчитися голом. Утім, оборона грала надійно, а подекуди одеситам просто не щастило. Те ж саме можна сказати і про господарів поля. Баранник чудово головою підрізав подачу з флангу, та кіпер гостей Богдан Зацепін продемонстрував дивовижну реакцію, діставши цей м'яч. Фінальний свисток судді зафіксував перемогу Ворскли Ю-21. Соперник очень достойный и тяжелый. Настраивали на борьбу и сказал, что может решить один момент даже, что нужно оказаться в нужном месте и забить, и решить. Ну, хорошо все, что так хорошо закончилось. Мы могли и удвоить, могли также и пропустить, были моменты, конечно. Ну, фортуна была в нашей стороне. Обігравши в останньому турі чемпіонату Ю-21 сезону 14-15 Луганську Зорю, полтавська Ворскла здобула бронзові медалі. Вітаємо команду та їх тренера Олександра Мульчука із цим успіхом. Голами у матчі Зоря-Ворскла відзначалися Одарюк, Баранник та Кізілотеш. Ворскла – чемпіони! Гра другого етапу чемпіонату Ю-19 у другій групі Ворскла-Металург Донецьк не виблискувала гострими епізодами, хоча при цьому команди боролися одна з одною від стартового до фінального свистка. Від початку стало зрозумілим, що на глядачів чекає футбол із великою кількістю боротьби поблизу центрального кола. У першій частині матчу ні підопічні Вадима Мандрієвського, ні хлопці Єгіша Мулікяна не створили того, що могло б реально претендувати на втілення в забитий м'яч. Цікавішою видалась друга частина матчу. Гості намагалися використовувати вільні зони за допомогою далекого закидання на хід, утім полтавці всі задуми читали просто. Ворскла Ю-19, було помітно, грала в своє задоволення. Гравці часто густо брали ініціативу на себе, що, треба сказати, не завжди на користь командним діям. Мельник проявив індивідуальну майстерність, отримавши м'яча по центру. Далі на замаху прибрав захисника та сильно пробив у верхній кут. М'яч лише трішки оминув дев'ятку. Невдовзі арбітер дав фінальний свисток. Враховуючи турнірне становище у верхній частині, після цього нічийного результату Ворскла із першого відкотилося на третє місце, а Донецький Металург
«Металург» натомість став другим. Остання гра сезону, вона відбудеться вдома, чекає на Ворську Ю-19 10 червня проти одноліток із маріупольського «Лічівця». Ну, будем так говорить, мы ожидали, что игра будет очень тяжелая, учитывая, что у нас так получилось по разным причинам, 5 человек основного состава сегодня не играли, поэтому пришлось давать шанс, но это тоже очень хорошо ребятам, которые практически не играли, в некоторых даже был дебют сегодня в стартовом составе. Главное была установка сыграть сзади очень надежно, учитывая, что там в линии обороны у нас вообще были две перестановки, сыграть на ноль. И, конечно, искать момент, искать удачу впереди. В целом, довольны самоотдачей, желанием, дисциплиной. Тем, что ребята максимально, учитывая погодные условия, пытались выполнить установку. Немножко им не повезло. Ну, в принципе, счет по игре. Команда соперника очень, будем так говорить, крепкая. В первом круге, когда мы играли на выезде, мы выиграли 1-0. Тоже при такой равной довольной игре. Поэтому, будем так говорить, наверное, все-таки счет по игре. Хотя у нас, я считаю, были больше моментов для того, чтобы вырвать эту победу. Про нагальні питання, які виникають у зв'язку з виходом Ворскли до Ліги Європи УЄФА, про підсумки та перспективи у нашому ексклюзивному інтерв'ю з генеральним директором футбольного клубу Ворскла Дмитром Яворським. Перш за все, вітаємо вас із перемогою усього футбольного клубу, із тим, що команда здійснила черговий прорив у Європу. Які емоції з цього приводу? Дякую. Я теж хочу привітати команду, тренерський склад. Весь колектив футбольного клубу «Ворскла» з цим досягненням, а також привітати Полтаву, полтавських вболівальників «Ворскли» за межами Полтави, яких є досі багато. Емоції, емоції. Воно, всі емоції були в неділю. Зараз вже треба все аналізувати, працювати і думати, як далі там вже в Єврокубках грати, награвати, і ясно, що будуть і нові футболісти, і з кимось ми, напевне, вже не будемо співпрацювати. Так що зараз робота, емоції вже позаду. Найактуальніше питання зараз. Всі про то говорять, що Ворскла має грати у рідному місті, але які є підводні камені в тому плані? Підводні каміння в цьому плані, то основних два – це те, що в Полтаві немає прикордонної таможенної служби в аеропорту, і він не постійно діючий. І друге питання – це забезпечення безпеки. Я думаю, що з другим ми можемо цілком доказати і Федерації футболу України, і УЄФА, що ми справимося. А по питанню прикордонного контролю і таможенного ми зараз працюємо, надіємося, що і хоч би кваліфікація і плей-офф зіграли в Полтаві, а далі буде видно, якщо попадемо в групу, тоді будемо про це говорити. Зараз всі згадують про те завдання, яке поставив президент напередодні сезону, потім він закінчив. Да, сьогодні 10 місяців, як настало нашого президента Олега Медановича Бабаєва, а рівно 10 місяців назад, 25 липня він поставив задачі виходу в Єврокубки, зустрічався з хлопцями якраз за 15 годин до своєї смерті. Ну, я думаю, що якщо б він був живий, то він радів би більше всіх. Царство Небесне йому. Ну, ми свою задачу виконали, і як би тяжко не починався цей сезон, які проблем було дуже багато. І ми не можемо ізольовано жити від країни. В країні теж не дуже спокійно. Є, м'яко кажучи, проблеми. І ми цього не обминули, але свою задачу футболісти, тренерський склад виконали. І я думаю, що це основне. І пам'ять Олега Бабаєва. Всі хлопці якраз після матчу з Чорноморцем ми говорили з тренерами і з командою роздівалися, що ми посвятили пам'яті Олега Бабаєва цей вихід в Єврокубки. Є розуміння керівництва клубу, є розуміння
футбольної, значить, складової клубу, маю на увазі тренерського складу футболістів. Ми в тісному контакті і результат на лице, а ці недосужі розмови, ну, треба щось, напевно, говорити. От, за роки існування Ворскли при почесному президенті Костянтину Валентиновичу Жива не було ні разу такого, щоб ми не виконали своє зобов'язання перед футболістами, тренерами, футбольними функціонерами, робітниками клубу. Я думаю, що надалі ми будемо старатися це все робити. І якраз в цьому наша сила, репутація, в такій репутації, і всі футболісти, які до нас приходять, вони це знають, і нам дуже легко розмовляти і з ними, і з їх представниками. Так що будемо над цим працювати. Клуб, як би не було важко, розвивається, і до Ліги Європи ми попробуємо привести в порядок східну трибуну стадіону. От, закінчуємо, да, майданчик з шовковим покриттям для дітей. У нас комплекс Олега Бабаєва там є, але трошки далеко туди їздити, і не завжди транспорт туди ходить, а тут на Крутому березі малышня може спокійно доїхати на автобусі, на маршрутках. Так що і в майбутньому ми будемо розвивати інфраструктуру, і ми вже не один раз доказували і доказуємо, що основна задача футбольного клубу «Ворскла» – це розвиток молодіжного, юнацького футболу, і багато вихованців наших грають в провідних клубах, працюють дитячі школи, і матеріальну базу потихеньку ми так вже довели до рівня достойного клубу прем'єр-ліги. Здоров'я всім, наснаги, от, і в житті, і в роботі, і в вболюванні за Ворсклу, мирного неба і спокою ще раз. Ну, а ми з свого боку, і хлопці, і футболісти, постараємося далі радувати своїх болівальників грою, і, зокрема, в Лізі Європи, ну, і вже наступному чемпіонаті. Хай всім щастить, здоров'я, миру і добра. Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує вболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. «Fan & Play» – територія справжнього вболівальника, який знає, чого хоче. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи «Fan & Play», будьте певні, отримуєте ексклюзив. Придбайте одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна попросити також і виконати будь-який принт на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за 15-20 хвилин. У магазині незліченна кількість дрібничок на кшталт запальничок, брелоків, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шерфи як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю біло-зелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення, і за кілька день те, на що вказали пальцем у каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів. Тільки приходь та обирай до смаку. «Fan & Play» готовий запропонувати чималий вибір одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів для повсякденного вжитку. У «Fan & Play» на вас чекають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17.30, з 9 до 14 у суботу та неділю. «Fan & Play» – територія покупок справжнього фаната. Ворскла – чемпіони!
8 команд з різних куточків України – Полтави, Харкова, Маріуполя, Запоріжжя, Куп'янська, Кривого Рогу, Черкас та Кіровограду. Юні футболісти 2003 року народження увійдуть в історію як учасники першого турніру, присвяченому пам'яті президента ФК «Ворскла» Олега Бабаєва. Що стосується Олега Мейдановича, це архітект цієї команди. Я дуже радий, як капітан команди. И горжусь ребятами с нашими тренерами, которые, что мы эти задачи, которые были оставлены перед началом чемпионата, мы этого сделали. Так что будем дальше шагать, как наш тренер говорит постоянно, нам напоминает, надо шагать дальше, посмотреть в будущее. И всегда напомнить тех людей, которые делали много за Полтаву, за, и особенно за футболом. Вышел клуб с предложением к другим командам, на что сразу же откликнулась масса команд, и ребята приехали с удовольствием, и я успел пообщаться и с организаторами, я имею в виду с теми, кто проводит непосредственно здесь, и с тренерами других команд, с которыми мы раньше играли в футбол. Они с удовольствием, они благодарили за такое действие, за такое предложение, им тоже очень интересно, и что предоставили именно центральное поле, центральный стадион Ворскла. Этот турнир, какая цель преследуется? Поднимать рейтинг, поднимать авторитет Ворсклы. Ворскла на сегодняшний день с Ворсклой считается, с Ворсклой уважают и в других командах. И для этих молодых ребят еще будет толчок показать себя, проявить себя, и чтобы они понимали, что они нужны. Дивлячись на щасливі обличчя дітей, яких об'єднує велике спільне почуття – любов до футболу, Василь Сачко не приховує радості. Мрії Олега Майдановича Бабаєва будуть жити в молодому поколінні. Благодаря Олегу Майдановичу планувалися якісь строїться площадки. Вони строються, багато вже построїлися. У нас не на крутому берегу є прекрасні поля, і зараз строїться ще для дитячої площадки. Ви знаєте, що відкрита площадка Олегу Мейдановичу Бабаеву, это на базе, где я прихожу туда на тренировки, я посещал несколько тренировок деток, там целый день разного возраста, разных подростков, они бегают, они довольны, и в любую пару года они могут и осенью, и зимой тренироваться там, это с искусственным покрытием. У нас на Млинах построилось поле, то есть клуб не стоит на месте, клуб развивается, и на этом останавливаться мы не будем, и, Боже упаси, мы не хвастаемся, мы наоборот говорим, и говорим о том, чтобы родители, проводите своих детей, здесь есть набор, проводится селекция, здесь кому какая-то нужна информация, звоните в клуб, здесь все предоставят. Турнір планують зробити щорічним. Продовжує клуб й інші традиції, започатковані Олегом Бабаєвим. Вже 10 місяців його немає на цьому світі. Але є стадіони та продовжують будуватися майданчики. Діти ходять на тренування, щоб вирости у достойну зміну та підняти рівень українського футболу. Я вспоминаю своє дитинство, ведь нічого лучшого не було. Я цілий день хотілося бігати где-то по газону, по какому-то. У мене не було таких условий, я не грав на таких полях. Ну, только на турнирах, да, но там, где тренировались, таких условий не было, как вот сейчас есть у этих ребят. Поэтому я хочу, чтобы они понимали, что футбол – это не просто как вид спорта, это он развивает, он закаляет, он воспитывает, он делает становление человека, этого маленького человека, там, где надо проявлять характер, там, где в любую погоду, в дождь, в грязь, в жару, то есть тоже, это тоже испытание, там, где они самостоятельно, где они в поездках, нужно себя воспитывать не только на футбольном поле, но и в быту. И самое главное, чтобы они не только росли хорошими футболистами, чтобы они были хорошими людьми, вот это наша самая первая задача. Турнір, присвячений пам'яті президента ФК «Ворскла» Олега Бабаєва, триватиме з 26 по 31 травня. Стежити за результатами можна на сайті poltava03.at.ua. Ворскла! Чемпіони! Коли в рік свого 60-ліття Ворскла пробивається до Єврокубків, а ми в свою чергу маємо нагоду розповісти про це в ювілейному 150-му випуску «Ворскла Манії», хочеш не хочеш, бачимо в тому певний символізм. Про ваші враження від останніх виступів Ворскли дізнаємося прямо на вулицях міста. Напрошуємося і на побажання для нашої програми. Обігравши одеський «Чорноморець» в останньому домашньому матчі сезону, полтавська «Ворскла» забезпечила собі право брати участь у лізі Європи УЄФА.
Що ж, побажаємо нашим хлопцям удачі. Вони туди вийдуть з п'ятої позиції, але за четверту сходинку теж варто поборотися. Це можна буде зробити їм у матчі, що відбудеться найближчої п'ятниці у Запоріжжі. Гратимуть вони з Луганською Зарею. Що ж, побажаємо полтавцям удачі. Сезон, який провела наша команда Ворскла. Та нормально. Чесно, доволен в Єврокубках. Головне Зарю виграти, щоб зразу групу. Чудові враження команди Ворскла, тому що команда починала доволі обережно. Але ж питання в тому, що є стабільність в команді, є нові прагнення від нашого тренера. От, є чудові гравці. Ворскла манії особисто, щоб ваші прагнення були адекватні по відношенню до команди Ворскла, щоб вони відчували вашу енергетику, яку ви маєте, і наші гравці. Так, Міс? От, Мессі, футболіст. Як скажу чесно, за 20 років свого життя в Полтаві я жодного разу не був на футбольному матчі. Я про це дещо жалкую, але я обов'язково виправлюсь. Якщо б так, кожен рік Кубок Європи, тобто Ліга Європи, мені подобається. Ну, п'яте місце, вже гордость. Молодці, так держать. Хочу, щоб вони ще вище були, щоб вони Шахтарі этот снесли. Ну, що ще сказати? Молодці, в принципі. Ще таке питання. Ворскла манію дивитесь? Не завжди виходить. У нас сьогодні 150-й випуск. Які ваші побажання програмі? О, програма отлична, актуальна, дуже нравиться. Все, так сказати, місто. Побажаю творчих успіхів глядачів. Творчі наснаги, все на краще. Дякую вам. Сьогодні у нас 150-й випуск програми «Ворскла манія» – найулюбленіші програми усіх полтавських болівальників нашої команди «Ворскла». І ми вітаємо Артема Лобанова, постійно ведучого духовного натхненника цим святом, а також усю творчу команду телеканалу «Місто». Зі святом! Ура! «Ворскла манію» – знаєте, така програма є? «Ворскла манія». Газета. Ні, це програма на телеканалі «Місто». Ну, в принципі, все. Дніпр нормально, да, сіграв вчора. Смотрел? Ну, кусочками, бо не співав, бо на роботі чого? Був. Хтось вже називає Ворсклу головною сенсацією чемпіонату. 6 перемог поспіль в останніх поєдинках – просто вище будь-яких похвал. У стані біло-зелених зараз спокій та зосередженість перед останнім туром сезону 14-15. Фактично, гра за четверте місце. У Запоріжжі команді Василя Сачка належить побороти Луганську Зорю, відстань від якої у полтавців рівно одна перемога. Тож у п'ятницю будемо тримати кулаки за наших і будемо вірити в успішний підсумок. Ворскла манія за номером 150 щойно була на ваших екранах. Спасибі, що ви з нами. Біло-зелені – наші кольори.